Вітання всім глядачам телеканалу М-Студіо. 21 травня на календарі. Інформаційні підсумки дня готові до вашої уваги. В студії працює Яна Шершун. Сьогодні ви дізнаєтесь про таке. Наркотики чи хвороба? Госпіталізація 12-річного хлопця. Підняття рівня води. Чого чекати від погоди? Стартувало ЗНО-2019. Гірський відпочинок. Літній сезон. Підтримка популяції форелі. Акція зариблення. Міжнародний фестиваль «Долина нарцисів». Кабінет міністрів нарешті оскаржив вирок окружного адміністративного суду Києва, який визнав незаконною націоналізацію найбільшої фінустанови країни. Апеляційну скаргу Кабінет міністрів подав 16 травня 2019 року. Про це свідчать дані реєстру апеляційних скарг. Скандальне рішення щодо Приватбанку суд ухвалив ще 18 квітня. Відтак, держава мала б компенсувати колишньому власнику Привату Ігорю Коломойському 2 мільярди доларів. Хоча ще у 2016 році і Рада нацбезпеки та оборони, і український уряд мали підстави змінити власника банку, щоб уникнути економічної кризи. Нині, після апеляції уряду, рішення про скасування націоналізації не набуде чинності. Наразі заяву про його оскарження перебуває в канцелярії. До суду її ще не передали. Президент України Володимир Зеленський підписав перший указ після вступу на посаду. Раніше він обіцяв, що цим документом стане указ про розпуск Верховної Ради України. Однак першим все ж таки виявився указ про прийняття повноважень Верховного Головнокомандувача Збройних Сил. Відповідно до Конституції України, в його обов'язки входить призначення і звільнення Вищого командування Збройних Сил України та інших військових формувань, присвоєння вищих військових звань і формування Ради національної безпеки і оборони. Президент України Володимир Зеленський і лідери фракцій Верховної Ради попередньо домовилися про проведення дострокових парламентських виборів 21 липня 2019 року. Про це заявив лідер радикальної партії Олег Ляшко. При цьому він заявив, що указ президента швидше за все буде завтра. Нагадаємо, президент України Володимир Зеленський під час інавгураційної промови у Верховній Раді 20 травня оголосив про розпуск парламенту. В Одесі на борту флагмана Військово-морських сил Збройних сил України фрегата «Гетьман Сагайдачний» відбулася акція на підтримку українських військовополонених моряків під гаслом «Україна велика, єдина родина». Висловити свою підтримку нашим військовим морякам прибули представники командування Військово-морських сил Збройних сил України, міський голова міста Чоп Валерій Самардак, військове духовенство та колектив хореографічної студії «Щедрик», повідомили у Військово-морських силах Збройних сил України. Цими днями в мережі з'явилася інформація про те, що до Берегівської ЦРЛ шпиталізували 12-річного хлопця з наркотичним отруєнням. Аналіз підтвердив наявність в організмі дитини наркотичних речовин, однак невдовзі лікарі спростували ці дані і заявили, що тест був бракованим. Тож що ж таке насправді трапилося, з'ясовували наші журналісти. У комі, та як показав експрес-тест, із передозуванням наркотиків до лікарні потрапив 12-річний хлопець. Тепер поліція з'ясовує всі обставини інциденту. Про виявлення внука без свідомості до лікарні повідомила його бабуся, яка, власне, перебуваючи на подвір'ї, виявила, що її внук перебуває без свідомості на городі. От, сім'я характеризується як благополучна, жодних проблем з нею в минулому не виникало. У наркодиспансері пояснюють, що ні про які наркотики в крові школяра не йдеться. Лікарі неправильно інтерпретували результат тесту. Не всі вміють його провести правильно і розтлумачити правильно. І тому деколи виникають от такі прикрі помилки, як проводимо кожен день такі дослідження. І ми не зустрічали, щоб були якісь тести недоброякісні. Школяр потрапив до лікарні з судомами. Спочатку лікарі схилялися до діагнозу черепно-мозкової травми та навіть отруєння. Щоб визначитися з діагнозом, юнака повторно глянуть. Для цього медики викликали спеціаліста з Мукачева з обласної дитячої лікарні. Прогнозів не дають. Стан хлопчика розцінюють як важкий. Він знаходиться в реанімації. Поки що хлопчик знаходиться на апаратному штучній вентиляції і засидований. Тобто він якби в медикаментозному сні. Ми його обстежуємо, проводиться лікування інтенсивне. І чекаємо спеціалістів, котрі нам щось десь може підскажуть, може допоможуть. Тим часом у поліції визначають правову кваліфікацію справи, але поки що про злочин не йдеться.
Доцента Ужгородського національного університету затримали при отриманні 4,5 тисяч гривень хабара. Встановлено, що затриманий доцент юридичного факультету організував незаконну схему отримання неправомірних вигод від зацікавлених студентів за успішну здачу іспитів чи заліків. Затримали його на робочому місці безпосередньо після отримання раніше обумовленої суми хабара. Фігуранта злочину затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та поміщено до ізолятору тимчасового тримання. В селі Луги на Рахівщині вчора випав град розміром з грецький горіх. Світлини опублікували працівники гідрометцентру Закарпаття. Це наслідки грозового фронту, що рухався в наш регіон з Румунії. На найближчі ж дні синоптики також не дають втішних прогнозів. Область накриють зливи, а в ріках щонайменше на 2 метри підніметься рівень води. І в продовження теми, де в області очікувати найбільшого підняття рівня води і яку погоду прогнозують закарпатцям синоптики, з'ясовувала Тетяна Синько. В області за останню добу через інтенсивні опади піднявся рівень води у річках. Зокрема, на річці Уж від 2 до 8 міліметрів, а на інших – до 30 міліметрів. Ще зрос не виключено випадання локально і граду. Може бути і шпалисте посередні навіть вітру до 15-20 метрів за секунду за цей період часу. В решту періоду часу, тобто починаючи вже з 23 травня і до кінця тижня, там до 25-26 травня, фактично опади будуть по території області, але вони вже будуть або слабкі, або помірні. Тобто вже таких значних не буде, як зараз, що ми очікуємо на ці дві доби. Щодо температур повітря, то вони потрошки знизяться, адже проходитиме фронтальна зона за типом холодного фронту, то температури денні опустяться десь на 3-4 градуси, а нічні на 5-6 градусів. Тобто в день температури повітря по всій території області, починаючи від 22 травня і до кінця тижня, очікуємо в діапазоні від 14 до 19 градусів тепла. А нічні температури повітря по всій території області ми очікуємо в межах від 8 до 13 градусів тепла. Подекуди на високогір'ї вночі температури повітря опускатимуться навіть до 5 градусів тепла. То були в східних і центральних районах місцями сильні зливи, які спричинили підвищення рівня води в річках області минулої доби до 0,6 метра. Без виходу води на заплаву і підтоплення населених пунктів. Гідрологи пояснюють, що поки що про підтоплення не йдеться. 21 травня синоптична ситуація покращилася для Закарпатської області. Тому Закарпатський гідрометцентр не очікує формування селевих потоків в гірських районах області. Загроза утворення цих небезпечних явищ знизилася. Натомість прогноз погоди залишається невтішним. На Закарпатті прогнозують сильні дощі, грози та град. Але вже меншої інтенсивності, аніж прогнозувалося раніше. Авіакомпанія «Моторсіч» з 3 червня відкриє прямі рейси між Ужгородом і київським аеропортом «Жуляни» замість закритих раніше рейсів «Ужгород-Львів-Київ». Згідно з повідомленням авіаперевізника, польоти здійснюватимуться по понеділках, середах і п'ятницях з вильотом з Ужгорода о 7:00 і поверненням з Києва о 18:30. Час у дорозі становитиме 2 години. Такий розклад дозволить жителям Ужгорода здійснювати одноденні поїздки в столицю і повертатися додому того ж дня. На лінії буде задіяний регіональний реактивний літак як 40 місткістю 24 пасажири. Авіаквитки продаються за ціною від 2,5 тисяч гривень в один бік і від 5 тисяч 100 гривень туди-назад. У вартість входить перевезення багажу до 20 кілограмів. В Україні стартувало ЗНО-2019 і нині абітурієнти складали іспит з математики. Їх на нього зареєструвалося 160 тисяч. Це випускники середніх шкіл, студенти коледжів та профтехучилищ. Як пройшов перший екзаменаційний день, знає Мар'яна Мартин. Під стінами лінгвістичної гімназії імені Тараса Григоровича Шевченка яблуко ніде впасти. Випускники шкіл з усієї області за кілька хвилин тут складатимуть ЗНО. Будь ласка, приготуйте ваші документи. Сертифікат учасника зовнішнього незалежного оцінювання, паспорт і по одному запрошуємо на пункт тестування. На обличчі тривога, в руках документи. У когось книги. Повторюють вивчене, а емоції переповнюють. Ну, я думаю, всі хвилюються до останнього, допоки не вийдуть з кабінету і не отримують результати. От і настав час заходити у кабінети. Другий-третій поверх. Прямо. По
одному, перевіряючи документи, черговий запрошує школярів у аудиторії. Тетяна вже зайшла до кабінету, намагається заспокоїтися. Вже зайшла, вже знаю, де буду сидіти, яке місце, вже всі документи є, нічого не забула і вже просто треба виплеснути всі свої знання. А майбутній економіст Мілена каже, абсолютно не переживає. У своїх знаннях впевнена. Я зробила все, що могла. Усе я повторювала ці 9 місяців 11 класу, тому мені вже нічого переживати. Не переживати, все буде добре і ми зможемо нормально написати на той бал, який ми хочемо. Рівно об 11-й двері школи зачиняються. Випускники беруться до завдань. А на дворі батьки тримають кулаки та бажають дітям успіху. Успіху. Успіху є таке гарне закарпатське слово «сиринча». Бо багато чого не залежить ні від того, як ми готуємося, ні від того, чи ми хвилюємося, чи ні, а багато від того, як зірки ляжуть. Тобто, хай їм щастить всім. В цілому в Ужгороді складуть ЗНО з 11 дисциплін 2700 закарпатських випускників. Математичні тести вирішували 987 школярів. 35 на ЗНО не прийшли. Найпопулярніший іспит – математика, мова. Найпасивніше беруть участь закарпатські школярі у ЗНО з хімії та фізики. Освітяни кажуть, перший етап тестування минувся без порушень. Вже сьогодні розпочалося ЗНО, тільки що всі відповідальні доклали, що після технологічної перерви, тобто після застосування металошукачів, вони сьогодні були застосовані, порушень немає на жодному із пунктів. Тобто вже зараз діти спокійно пишуть, і закінчиться на цю роботу 180 хвилин. На черзі ж ЗНО з української мови та літератури, тож бажаємо успіху всім випускникам. За кілька тижнів на українсько-словацькому кордоні митні органи двох країн розпочнуть обмін попередньою митною інформацією про переміщувані товари та транспортні засоби. Обмін в електронному вигляді запустять на 4 пунктах пропуску: Ужгород – Вишня-Нємецьке, Малий Березний – Убля, ЧОП – Чєрна над Тисою та Павлове – Матьовце – закарпатської митниці ДФС. Це надасть змогу українським та словацьким митникам ще до приходу вантажу на кордон отримати інформацію про вагу, номенклатуру та митну вартість товару, що переміщується. Крім того, це прискорить процедуру митного оформлення, що відповідно позитивно вплине на зростання товарообігу між Україною та Словаччиною. З початком літнього туристичного сезону на Закарпаття щомісяця приїжджають тисячі відвідувачів. Здавалося б, гірські райони у нас здебільшого популярні взимку, коли можна покататися на лижах. Однак чимало туристів знають, як весело провести тут час і відпочити й влітку. Ірина Грабко продовжить. Луція, Міхаїл та Марек – туристи з Праги. Молоді люди займаються пішим туризмом. Свій маршрут продумали заздалегідь. Відповідно, за тиждень планують дійти до декількох визначних місць нашого краю. Ми йдемо з Свайлави через гори, а йдемо далі на Верецький перевал. Там будемо дneska спати, а пак йдемо далі на Полонина Runa. Polonina Runa a Úžok, do Úžický národní park. Člověk se líp prohlídne přírodu a užije si místní kraj, místní lidi, potkává spoustu lidí a ochutná místní kuchyni a tak dál. Je to lepší než jet na motorce nebo autem. Без фізичної підготовки так подорожувати важко, кажуть чехи. Навіть взявши з собою тільки найнеобхідніше, доводиться нести на собі чималу вагу. Важко? Важко? Можете потяжкати. 15 кіло. Клас. Луція на рівні з хлопцями несе такий самий 15-кілограмовий рюкзак. На запитання, чому подорожує таким чином, відповідає без роздумів. Я його й люблю. Он зараз відходить, так ходить спокійно. Це ми познати світ, ну так, круто. А от Олена, Андрій та маленька Аня люблять подорожувати рідною країною. З міста Сміла, що на Черкащині, на Закарпаття приїздять вже вдруге. За кордоном. В основному в Україні, в душі патріоти. І дуже подобається Україна. Наша Україна, вона дуже багата країна, і ми хочемо побачити Україну. Декілька селфі на фоні Воловця. Усі туристи зупиняються на цьому пагорбі, адже тут відкриваються надзвичайні краєвиди. У вас тут дуже гарна природа, неописуєма словами. Зараз подорожуємо, були у Мукачево, зараз їдемо до Санявиру. Нам все подобається, ми задоволені.
Не менше вражень викликають ці краєвиди і у маленького Дмитрія з Вінницької області. Та юний мандрівник щиро переймається долею Карпат. Я хочу, щоб не вирубували ліси, бо це дуже шкодить екології, і тварини, екземпляри вже стають рідкісними і попадають до Червоної книги України. Хлопець подорожує Закарпаттям з бабусею і дідусем. Ті, в свою чергу, знайшли в нашій місцевості корисний відпочинок і для себе. Лікувальні властивості тут непогані. Допустимо, проходимо процедури, як ванни, як озокеріт, водичка сама по собі лікує. Дружині дуже допомагає. Стягне, можливо, водичка. Та чоловік каже, що сферу туризму варто підтягнути, бо туристів багато, а обладнаних місць для відпочинку не дуже. Місця відпочинку по дорозі, вони є, але їх недостатньо і вони не належні, не відповідають, можна так сказати, європейським стандартам. Оскільки люди їздять в Європу, це бачать, і нам трішки встидно за те, що в нас немає таких місць по дорозі, як принаймні є там. Я сюди прийшов фотографуватися, нікуди викинути мусор, к сожалению. І, ну, добре, що я хоч культурно чуть-чуть, та в машину поставлю, де-то там викину. Десь якщо урни стоять, то їх потім треба вибирати. Тобто вона би тут стояла, але я думаю, її треба ще вибирати. Ну, тобто, как бы, во-первых, наверное, це залежить від самої культури людей. Молоді ужгородці кажуть, що якби на такі речі в нашому краї звернули більше уваги, відпочивати б стало набагато комфортніше. Закарпатці сплатили на розвиток армії майже 90 мільйонів гривень. В головному управлінні ДФС у Закарпатській області зауважили, що у порівнянні з 4 місяцями минулого року надходження цього платежу зросли на 9 мільйонів 800 тисяч гривень. Лише у квітні закарпатці сплатили 22 мільйони 200 тисяч гривень патріотичного збору, що на 2 мільйони 300 тисяч гривень більше, ніж торік. Зауважимо, що військовий збір запроваджено в Україні з серпня 2014 року як додаткове джерело фінансування і підтримки армії. Ставка цього платежу становить 1,5% доходів, що підлягають оподаткуванню. Платниками військового збору є фізичні особи, резиденти та нерезиденти, які отримують доходи в Україні. Понад 70 тисяч мальків форелі струмкової запустили в гірські річки та потічки Закарпаття. Акцію вже вшосте ініціювали представники групи енергетичних компаній «Ренарм», до яких долучилися лісівники та представники управління агентства рибного господарства. Активну участь у зарибленні взяли і школярі. Як усе відбувалось, бачили мої колеги. Вже вшосте акцію зариблення ініціюють представники групи енергетичних компаній «Ренер». Долучились до неї і лісівники, і представники управління агентства рибного господарства, ну і, звичайно, вихованці шкільних лісництв. Одне з місць, де щороку зариблюють гірські потічки території Лопухівського лісництва. Робить таку чудову акцію, як для дітей, так і для всіх жителів села. Зариблює кожен рік не менше 10 тисяч 20 привозить риби і зариблює всі, у нас вже практично зариблені всі потічки у селі. Дуже хороша акція, є як голова села від всієї громади вдячній компанії «Ренер», в особі керівника Сергія Васильовича Ковача, що він не забуває про це. Я думаю, що якщо буде все добре, ми будемо і надалі співпрацювати з компанія «Ренер». Для школярів такі акції лише в радість. Кажуть, тішаться від того, що можуть власними руками зробити корисну справу. Ми запускаємо рибу, щоб вона тут росла, щоб наша річка якось процвітала, щоб в нашій країні було дуже багато риби. Ми випускали рибку, щоб вона відновлялася і щоб її було більше. Це було дивовижно. Якби не вони, то риби було менше. Зариблення відбувається під наглядом спеціальної комісії. Фахівці визначають місця, де менше хижаків і де відсоток виживання риби буде більший. Провели зариблення і на Рахівщині. Тут до акції долучились учні Костелівської школи. Так, дев'ятикласниця Олександра вже знає не з чуток, як правильно проводити зариблення гірських потічків мальком форелі струмкової, адже сама вже втретє бере участь у такій акції. Каже, вже випустила в річки та потічки більше сотні мальків. Мені подобається допомагати природі, мені подобаються рибки. Я вважаю, що я зробила дуже гарну справу. Діти добре розуміють, такі акції проводять для того, щоб не допустити зменшення популяції форелі в гірських річках. Кажуть, це їхній невеличкий вклад в збереження природнього середовища. Допомагаємо природі, запускаємо риб, і це очищує річки.
Я дуже радий, що ми в цьому взяли участь. Мені дуже сподобалось. Дійсно, вони захоплені, слухають, відео показувала і так далі. Це такий урок, який я розповідала і показувала, і вони зацікавлювалися, і вони сьогодні запускали, їм це дійсно інтересно, і вони кожен мав можливість запустити мальків. Тішаться такому бажанню дітей допомогти і дорослі. Переконані, такі акції виховують в учнях перш за все бережливе ставлення до природи. Село Костелівка знаходиться у віддаленій гірській місцевості, з-поміж двох скель. І можемо сказати, що завжди нас оточують це скелі, гори і ця гірська краса. І всі прекрасно знаємо, що форелька – це наш такий символ нашої гірської краси. Але тут саме вони зможуть відтворити те, як вона відроджується, як вона росте. І скажу вам, що ми сьогодні зариблюємо, а пройде деякий час, учні нашої школи, навіть ті, які знають про те, що відбувається зариблення, приходять сюди і глядають, чи є вже рибка, чи вона виросла, наскільки вона виросла. Захід є чергова ініціатива генерального директора групи енергетичної компанії Сергія Васильовича Ковача, який, будуючи об'єкти альтернативної енергетики, не тільки дана компанія користує природні надресурси, а й проводить безліч заходів з відтворення і збереження природи. Цьогоріч буде випущено в річки Закарпаття більше 70 тисяч мальків струмкової форелі. А загалом, по наших підрахунках, вже близько півмільйона мальків струмкової форелі за роки було випущено в річки. На думку фахівців, риби в цих гірських річках могло б бути значно більше. Але, на жаль, через природні фактори та антропогенний вплив популяція форелі невелика. Щорічно проводиться зариблення товариство з обмеженою відповідальністю «Ренер». Вони щорічно зарибляють десятки тисяч малька струмкової форелі. Я думаю, що це дуже добре, бо кожного року лише будуть збільшуватися запаси риби і розмножуватися буде в природних потоках, в яких зароблюється мальок. Тут водиться струмкова форель, але не в такій кількості, в якій може водитися в даних потоках. Для зариблення обирали чисті та прохолодні гірські потічки, збагачені киснем. Десь сама природа створила штучні пороги, десь до їх створення долучились лісівники. Ми знаходимо такі маленькі, робимо перепади у таких невеликих струмках, де вона підросте, і так як зайде великі потоки, то вона вже там приживеться. Перш ніж зариблювати потічок, фахівці знаходили спокійні місцини, де мальок буде у безпеці та буде мати достатню кормову базу. Ось ці десяток мальків форелі струмкової ми зараз запустимо в гірський потічок. Шукаємо невеличку лагуну. І ось рибки вже мають нову прописку. Хоч адаптуються до природного середовища не всі мальки, природний відбір все ж внесе свої корективи, та усі, хто долучився до процесу зариблення, ніколи не нашкодять природі та будуть намагатися оберігати річки від браконьєрів. Невдовзі на Закарпатті може з'явитися ще одна ОТГ. Село Білки, що на Єршавщині, готове розпочати процес створення об'єднаної територіальної громади. Про це йдеться на сайті Закарпатського центру розвитку місцевого самоврядування. Пропозиції про об'єднання сільрада Білок надіслала 6 сусіднім сільрадам – Лукову, Малому Раківцю, Великому Раківцю, Дубрівці, Осою та Імстичеву. За попередніми розрахунками, бюджет потенційної ОТГ становитиме не менше 100 мільйонів гривень. Крім того, така велика сільська громада може розраховувати на велику інфраструктурну субвенцію, зазначили на сайті Закарпатського центру розвитку місцевого самоврядування. Понад сотні сильних духом людей з'їхалося у Хуст на 11-й міжнародний відкритий фестиваль «Долина нарцисів». Проходив він впродовж 2 днів за участі представників 23 областей України, а також гостей з-за кордону – Грузії, Латвії, Польщі. У рамках фесту традиційно відбулась спартакіада та гала-концерт людей з інвалідністю. Більше про захід знають наші журналісти. Урочиста хода міськими вулицями Хуста за участі понад сотні сильних духом людей закликала хустян долучитися до 11-го міжнародного відкритого фестивалю «Долина нарцисів», який щороку об'єднує тих, можливості котрих обмежені, і не лише з усієї України, а й за кордону. До слова, серед них як діти, так і дорослі. До нас завітало 102 учасника. Це 23 області України і 3 на закордон. Приїхали Грузія, приїхала Латвія і приїхала Польща. Я дуже рада, що до нас приїжджають і росіяни були, і Греція, і Молдова була, і Америка була, і австрійці були, дуже-дуже багато було інших. І кожним роком
все краще, краще, все більше, більше, більше. Власне, захід покликаний інтегрувати інвалідів у суспільство через розвиток їхніх умінь та здібностей. А це відрадно і головне, вкрай необхідно, переконані організатори. Дуже приємно приймати людей. Вони між собою спілкуються, вони знаходять нових друзів. І вся Україна за кордон знає, що тільки в Хусті робиться такий шикарний, на такому рівні фестиваль. Я дуже вдячна, що нас підтримує міська рада, наші депутати, мер міста. Цьому році нас хорошо підтримала раніше адміністрація, депутат Верховної Ради. Він старається нас кожен рік підтримати. Дякую, дякую, сім'я Лунченків підтримала. Фестиваль тривав кілька днів, і його програма була доволі насиченою. Стартувала вона традиційно із спартакіади, а завершилась гала-концертом за участі талановитих, обдарованих і особливих. Подарунком безпосередньо для учасників стала розважальна та концертна програма у середмісті, яка й відкрила черговий особливий фест. Особливі діти теж вразили своїми виступами, дарували глядачу позитивні емоції і через свої голоси, і через рухи. До речі, хтось вперше в гостях у Хуста й безпосередньо у Долини Нарцисів, де хто вже був. Пригласили на фестиваль, міжнародний фестиваль. Ці люди є надзвичайно участвує наш 10-літній мальчик, і може дуже багато. І сьогодні на спартакіаді фестивалі не просто згуртовують людей зі схожими проблемами, але стимулюють для подальшої роботи над собою, дають віру в майбутнє, наповнюють сенсом життя. 11-й міжнародний благодійний фестиваль для людей з особливими потребами. Прекрасний край, прекрасне государство, любопитні люди. Дякую вас. Без нагород та подарунків на фесті також не обійшлося. Особливе свято, як завжди, подарувало безліч позитивних емоцій та вкотре наголосило на необхідності його проведення. Більше про подію у підсумковій програмі «7 днів». В Мукачеві пройшла традиційна виставка собак. Господарі майже з усього Закарпаття з'їхалися на захід, щоб показати свого чотирилапого друга. Цьогоріч зареєстрували більше 60 учасників. Змагалися собаки у трьох категоріях, однак жоден не залишився без втішного презента. Біля парку Андрія Кузьменка у Мукачеві відбулась уже традиційна виставка собак. Цьогоріч на парад зареєстрували близько 60 учасників. Закарпатці майже з усіх міст та районів краю приїхали, аби представити свого улюбленця. Сьогодні йому 5 місяців, у нас на сьогодні маленький юбілейчик. Сьогодні йому 5 місяців. Хороший, комок положительних емоцій. Ну, це вже третій раз були в Ужгороді на змаганнях, а тепер в Мукачеві. Першого разу Мукачеві приїхав. Чотирилапі найрізноманітніших пород. Кожен з них дресирований та дисциплінований, а ще з усіма необхідними щепленнями та документами, адже це головна умова участі. Я проходжу реєстрацію паспортів, записую фамілію, ім'я, часи проживання даного хазяїна, собачку, порода, прививочка, відказу є, записалися і до побачення. Щасливої дороги. Власники собак кажуть, такий захід не лише можливість позмагатися та себе показати, а й отримати нові знайомства. Просто, щоб він якби освоївся більш в більшому колективі. Показати себе, які ми є гарні. Обласна виставка собак всіх порід вже не вперше відбувається у Мукачеві. Її організатори – Закарпатський обласний кінологічний клуб «Лайка». На цьому племінній виставці собаки діляться на три конкурси, на три вікові категорії. Це цуценята до 9 місяців, юніори – це з 9 до 18, і після 18 місяців – це дорослі собаки рахуються. Є ще клас ветеранів, ну ми думаємо, це вже собаки після 8 років, я не думаю, що буде у нас такий учасник. Переможці отримують, іноді нам виділяють там кормові спонсори корма, кубки ми перебираємо, кубки, розетки, медалі. Та перемога, кажуть власники собак, не головне. Тут найважливіше новий досвід для чотирилапих та море радості для їх господарів. Таким було останнє повідомлення на сьогодні, а вже завтра ви дізнаєтесь про таке. Патріотичний концерт, армія з народом, вирішення сміттєвої проблеми, сортування відходів. Більше новин шукайте на нашому офіційному сайті та на сторінках соцмереж. Я ж з вами прощаюся, бажаю лише приємних новин. На все добре.